Відьогодні земляни зможуть спостерігати за рідкісним астрономічним явищем – малим парадом планет. За декілька годин до світанку майже на лінії горизонту. Неозброєним оком можна буде побачити Меркурій, Венеру, Марс та Юпітер. Чим особливе це явище для науковців, дивіться у нашому наступному відеоматеріалі. Під час малого параду планет видно до 5 світів сонячної системи. Раз на декілька десятиріч ці небесні тіла вишуковуються в один ряд, і жителі Землі мають змогу спостерігати за цим явищем. Слід зазначити, що такі паради дозволяють науковцям враховувати траєкторії та час польотів міжпланетних зондів. А ще це красиво. Особливо, коли Луна частково закриває планети і створюється враження, наче небесні тіла мають декілька ореолів. Через кілька днів Луна уйде. Из этого сектора, да, и на небе мы будем видеть только 4 планеты яркие. Миколаївська обсерваторія – одна із небагатьох подібних установ, яка разом із іншими організаціями відслідковує подібні небесні явища. Астрономи зізнаються, що цей парад планет не є цінним для наукових розробок. Його передрекли ще наприкінці минулого століття. Дійсно ж, важливою подією для спостерігачів за космосом стане метеоритний потік Драконіди, який теж розпочинається сьогодні. Такі дощі дозволяють визначати загрозу для планети. Раптом десь у космосі плаває уламок, який може знищити Землю. В ближайші кілька днів буде видим максимум потока Драконіди. От. Как я сказал, по значимости он меньше, чем Персеиды, вот, и максимальное будет достигать 60 метеоров в час. Але на Землю жодна з зірок не впаде. Науковці переконані, що найменше 300 років планеті Земля падіння жодного з метеоритів не загрожує. Денис Іванов, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини.